Дніпровський район, вулиця Зернова, 44. Сьогодні тут працюють підрядники. Вони приїхали, аби демонтувати ось цей гараж. В інспекції з благоустрою розповідають, його виявили під час рейду районом. Як з'ясувалося, дозвільні документи на його розміщення відсутні. Після його виявлення були направлені інспекцією з благоустрою запити до відповідних служб, таких як департамент архітектури, департамент земельних ресурсів. Було отримано відповіді, що розташування цього об'єкту не відповідає правовому полю, і представниками інспекції з благоустрою було підготовлено рішення виконавчого комітету Запорізької міської ради, який вирішив, що незаконно розміщений об'єкт треба демонтувати. На цей гараж скаржилися й мешканці прилеглих будинків, зазначають у Дніпровській райадміністрації. За дану адресу надходили численні скарги від місцевих мешканців. В тому числі є така інформація, що в даному металевому гаражі розміщений незаконний пункт прийому вторинної сировини. Надходили численні скарги від мешканців, в тому числі і на розпиття алкогольних напоїв, антисанітарії тощо. У райадміністрації розповідають, перед тим, як демонтувати споруду, попереджали власника та закликали прибрати гараж самостійно. Перед тим, як демонтувати, ми розміщували інформаційні листівки щодо того, що необхідно в певний час, прописаний у рішенні виконавчого комітету, здійснити самовільний демонтаж. Але у час відведення в рішення, а також після нього, дані роботи проведені не були, власники також до районної адміністрації не звертались. Після демонтажу цей гараж зберігатиметься на території трампарку по вулиці Лізи Чайкіної. Загалом вже з початку року лише у Дніпровському районі вже демонтували понад 40 самовільно розміщених об'єктів. Яна Потоцька, Артем Тімченко, телеканал Z.